Гарно в лісі. Все зелено, пташки співають. На величку тільки кататися. Але доводиться долати перешкоди. Така невеличка калабанька. Трошки дорогу підтопило дощами. І мені он туди треба вилізти. Там то берег болоті. Намагаюся лізти цим берегом. Вон там струмочок вже подолав. Пхнуся далі. І тут знову мокро. Отакі вони велосипедні пригоди.